До вашої уваги фінальний поєдинок у вазі до 64 кілограмів. Ярослав Харциз проти Олександра Меленюка. Харківщина проти Херсона. Дійсно, двобій дуже цікавий. Меленюк зараз є першим номером збірної. Харциз є однією з також з головних молодих надій українського боксу. Ну і хто ж буде переможцем? Покаже наступні три раунди. Ну, а тим часом приємна, мабуть, новина для всіх болівальників боксу у Харкові. Зараз в залі з'явився олімпійський чемпіон і абсолютний чемпіон світу в крузервейті Олександр Усик тут в Харкові. Також приїхав підтримати боксерів і організаторів турніру. 30 секунд першого раунду позаду. Пристрілюються один до одного боксери. Ну і Харциз зараз потихеньку скорочує дистанцію. Розуміє він, що проти такого хорошого боксера, як Меленюк, потрібно боксувати тільки так, в атакуючому стилі. Адже не просто сьогодні буде Харцизу, тому що дійсно титулований Меленюк, спортсмен у Львові на матчі зустрічі чотирьох країн. Також він здобув три перемоги. Ну і цікаво, чим закінчиться ця зустріч. Не просто сьогодні буде рефері. Гуча Олександр Меленюк, але Харциз також дуже небезпечно контратакує. Ну, поки що ми є свідками одного з найбільш видовищних поєдинків, і це лише початок. Так, вже з першого раунду не шкодують один одного боксери, самовіддано кидаються вперед. Пристрілюється Олександр Меленюк. Майже хвилина залишається. І Меленюк зараз влучає, проходить двійка від боксера з Херсонщини. Але як справа пробиває Ярослав Харциз, небезпечно також. Дуже добре він тримає удар. Зараз розсічення також боксера синього кута. Ті, хто спостерігали попередній бій, бачили, що при розсіченні, якщо воно випадкове, то зупиняється в нас двобій, іде під рахунок суддівських записок. Хто ж був сильнішим до моменту зупинення поєдинку? Але це не про цей двобій. Вони будуть битися до гонгу третього раунду. Ну от прихоплює шию свого суперника херсонець, але і зауваження отримує харків'янин Ярослав Харциз, майстер спорту міжнародного класу. Це те, що небезпечно йде головою і нахиляється при наближенні до суперника. І кінець дуже яскравого раунду. Показують нам крупним планом Ярослава Харциза, 27 рік цьому спортсменові, з них 6 років життя присвятив боксу. Майстер спорту міжнародного класу, за свою боксерську кар'єру Ярослав провів 91 бій, на Європі 77 перемог. Що цікаво, Ярик є триразовим чемпіоном України до 22 років, а також срібним призером чемпіонату Європи. Тренується під керівництвом тренерів Знака, Макарецького та Даниленка. Ну, зараз чуємо ми, як оваціями підтримує харківська публіка місцевого спортсмена. Тут багато прийшли поболювати саме за Ярослава, але не просто сьогодні буде Ярослава, тому що суперник його титулований боксер з Херсонщини, також майстер спорту міжнародного класу. Ну, невелика різниця в боксерів. Меленюк на 2 роки старший за Харциза, але це нічого. По міркам боксу, тим більше любительського. Непогано джебом працює Меленюк.
намагається контролювати дистанцію, намагається намацувати зручну для себе, але розсічення є, і там, мені здається, кровоточить брова херсонського боксера. Зараз потребує він допомоги лікаря. Дуже небезпечне розсічення, насправді. Бій продовжується. Зараз розуміє Харциз, що потрібно включатися. Б'є він, старається влучити також це розсічення, тому що дійсно, але тут таке відбувається зараз на ринзі, який розмін. Хлопці зараз не шкодують один одного. На зустрічних темпам зустрічаються. Ось небезпечно це для Меленюка, тому що можна випадково головою вдаритися. Якраз це розсічення, воно зараз не потрібно воно саме в цьому поєдинку, адже золото української першості прикро було б, якщо бій закінчився це через травму. Ну що, з тих пір, як боксери-любителі зняли шоломи, небезпека розсічень таких зіткнень головами, вона збільшилася в кілька разів, але тим почесніша перемога, і можна лише шановувати мужність представників цього виду спорту. Зараз боротьба триває, і бачимо знову кров вже з брови Меленюка сочиться, але він продовжує дуже небезпечним бути, додає до короткого лівого ще й правий прямий, і хвилина ще в цьому раунді у нього є. Потім під час перерви можна буде відновитися, можна буде отримати допомогу лікаря. Так, що цікаво, навпаки, що травма, здавалося б, обережніше має працювати Меленюк, але ні, це не про нього. Він сьогодні налаштований битися до кінця. Цікавий у нього стиль ведення двобою. Переважно на дистанції працює Меленюк. Якраз ці скорочені дистанції для нього небезпечні, тому що ось цей ризик зіткнення головами. Він тут залишається поєдинку, і знову зараз буде у справу втручатися лікар. Ось якраз чому зняли шоломи з боксерів АІБА, це одне з нововведення АІБА, міжнародної боксерської організації, людської, щоб спортсмени були більш впізнавані публікою місцевою. Ну, думаю, що цей двобійця цих хлопців сьогодні запам'ятають у Харкові і всій Україні. Нагадаю, в рингу Ярослав Харциз, Харків, і Олександр Меленюк, Херсон. Херсонець в червоному, перепрошую, в синьому. Червоному, господар рингу номінальний. І кінець раунду. Прекрасний, прекрасний, дуже видовищний. Ще раз кажу, несамовитий просто такий раунд. І завершальна серія з трьох в цьому протистоянні. У нас ще попереду. Тобто херсонець залишається в цьому поєдинку, що важливо дуже, незважаючи на розсічення. Ну, кілька слів про херсонця. Майстер спорту міжнародного класу Олександр Меленюк, 23 роки цьому спортсменові. 14 років він займається боксом, за свою кар'єру провів 225 поєдинків, на його рахунку 214 перемог. Дворазовий фіналіст чемпіонату України, переможець Кубка України багаторазовий. Тренується під керівництвом свого батька Сергія Меленюка, а також Олександра Трутнєва. Що ж, захоплююча три хвилинка попереду. Вирішальний раунд, друзі. Знову ж таки, на зустрічних курсах кидаються один на одного боксери. Раз по раз атакує, як ми бачимо,
Харциз в тулуб. Хоче примусити Меленюка опустити руки. Але Меленюк прекрасно відчуває суперника. Знайомі один з одним ці спортсмени, багато зборів разом вони пройшли. Дуже цікавий поєдинок і що найголовніше, інтрига зберігається до кінця. Не зрозуміло, хто тут кращий. Дуже гарний бокс показують обидва спортсмени. Все-таки можна визначити Меленюка, тому що, незважаючи на травму, б'ється самовіддано. Отримує попередження боксер червоного кута. Розуміє Олександр Меленюк, що він проти харків'янина боксує в Харкові. Розуміє, що є розсічення вже у нього. І розуміє, що треба викладатися і віддавати все, залишати отут у рингу для того, щоб здобувати титул чемпіона України. Принаймні, щоб бути впевненим, що він зробив усе можливе і неможливе. Проти дійсно дуже гідного опонента, що вже тут Харциз сьогодні показує себе з найкращого боку. Ну і іншого, мабуть, годі було чекати. Нагадуємо, що триразовий чемпіон України Ярослав Харциз. Подивіться, зараз рефері втручається щосекунди в цей двобій, тому що ось що роблять ці хлопці сьогодні на ринзі. Дай їм четвертий, п'ятий, шостий раунд, де надалі боксували. Але до кінця цієї зустрічі залишається менше 20 секунд. Кінцівка. Дуже важливо, хто в поєдинку виграє кінцівку. За ким буде кінець зустрічі. Що ж, чуєте самі, друзі, ці облиски, вони... Заслужили боксери ці аплодисменти, потішили харківську публіку. Ну і цікаво, що ж там нарахували судді. Дуже їм непросто, адже рівний двобій. Близький дуже поєдинок насправді. Тут нехтуючи безпекою хлопці провели поєдинок. Ну і чекаємо, чекаємо результату. Переживають. Хлопці, переживають боксери. Що ж найбільше турбуючий момент – рішення суддів. Одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку і звання чемпіона України 2018 року здобув Ярослав Харциз! Ярослав Харциз таки здобуває золото. І срібло дуже... Достойне срібло, гідне Олександра Меленюка.